Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». 23 квітня поточного року стало відомо про найбільший пакет військової допомоги від Великобританії для України – 600 мільйонів доларів. 600 мільйонів доларів – це дуже великий пакет. Там будуть «Шторм Шадов» добре відомі, і нам, і нашим ворогам, будуть засоби для боротьби на морі. Згадаємо про Крим – смерть російським окупантам. І будуть системи керування керованих авіабомб PayWay-4. Вони мають систему наведення, що перетворює звичайну вільнопадаючу авіабомбу Марк-82 масою 241 кг на високоточну. Підрив може бути контактний, підрив може бути з затримкою після проникнення за перешкоду, тобто пробивається по стеля якось там укріплення і вже вибух відбувається за перешкодою. А може бути повітряний підрив, дуже ефективний проти піхоти на відкритій місцевості. Комплект обладнання, що прикручується до бомби Марк-82, не має крил і ракетного двигуна, ну, щоб збільшити дальність дії його. І це суттєвий недолік. Прошу вас підписуватись, підтримувати нас в приваті в Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon і використовувати кнопку «Спонсорство». Бомба має систему наведення з використанням GPS-коригування і активного лазерного і напівактивного лазерного наведення. При використанні GPS-коригування польоту бомби і напівактивного лазерного наведення авіаційним навідником, що знаходиться на землі десь там в окопі поблизу цілі, дальність польоту такої бомби складає до 30 кілометрів, в залежності від висоти польоту. А у випадку використання лазерного наведення самого літака, лазерної системи наведення, бомба буде падати фактично йому під літаком. Він має її супроводжувати до тих пір, поки не буде знаходитись над ціллю. Це недолік. У сучасній війні так не буває. Зіб'ють обов'язково. Скоріше за все, ці бомби будуть використовувати виключно GPS-коригування траєкторії бомби і лазерне наведення авіаційним навідником, що знаходиться в наших бойових порядках. Ну, це теж непогано. Першу керовану авіаційну бомбу придумав в 1938 році німецький інженер Макс Крамер. Він зробив бомбу, керовану бомбу Фріц Ікс, для того, вона була на радіокеруванні, для того, щоб вражати сильно маневруючі кораблі ворога. Їм це ніяк не вдавалося. Ще під час війни в Іспанії він це діло придумав. Отже, британська керована бомба PayWay-4 суттєво поступається системам JDAM Сполучених Штатів Америки, бо система JDAM має крила і в неї дальність польоту збільшується до 80 кілометрів. Крила її трошки довше, краще тримають. Компанія Boeing була поставила, розробник цієї технології була нам поставила минулого року партію таких бомб коригованих. Але зараз вона працює над підвищенням точності. Точність така, як у російських авіабомб, плюс-мінус 500 метрів з їхнім УМПК. Американцям не підходить. Їм треба мати плюс-мінус 1 метр точність. Я думаю, що найближчим часом ці бомби JDAM Сполучених Штатів будуть у нас вже теж. Я хочу сказати, що ще в 2018 році українська компанія «Адрон» показала на виставці «Зброя і безпека 2018» свою кориговану авіаційну бомбу в різних варіантах використання самої бомби, системи керування, наведення і так далі. Точність наведення бомби складає плюс-мінус 1 метр. Це ще в 2018 році. Цілком достатньо, якщо врахувати, що розмір воронки від таких бомб досягає 10 метрів. Системи керування є для бомб 100 кг масою, 250 кг і 500 кг масою. Одно из очередных направлений деятельности нашей компании это являются корректируемые авиационные бомбы, которые мы выполняем на базе стандартных авиационных бомб модели М-54. Хотя они могут быть применяться и на модели М-62, а также на американских типа МК-80. При этом мы разработали
авіаційну бомбу не тільки системою наведення, але й з новою бойовою частиною. Бойова частина термобарична. Но дело в том, что есть некоторые проблемы по разработке технологических боевых частей для большого калибра. То есть, если мы имеем объемно-детонирующий боеприпас, который имеет минимальную массу подрыва, это порядка 30 килограмм, если меньше, то подрыва не считается, то тут есть максимальная масса, при которой также подрыва не будет. Поэтому нами разработаны элементарные боевые заряды, которые снаряжаются этой боевой частью. Этими элементарными боевыми зарядами можно снаряжать любой объем, который нужен. Системы наведения здесь комбинированы, то мы имеем три вида корректируемых авиационных бомб. Самый простой и дешевый вариант – это авиационная бомба, которая имеет только инерциальную систему наведения, согласованную с GPS-системой наведения. Продвинутые системы, где еще к этим системам добавляется либо телевизионная система, либо тепловизионная, либо лазерная система наведения. Она обеспечивает доведение бомбы на конечном участке таким образом, чтобы промах составлял не больше 1 метра. Ну, хотя об 1 метре говорить не стоит, потому что при таких боевых частях воронка составляет порядка 10 метров, поэтому метр туда, метр сюда, но были поставлены такие требования. При этом, допустим, телевизионная система у нас сделана и запатентованы новые алгоритмы наведения всех авиационных бомб, которые, в принципе, не используются ни в JDAM американского типа, ни в российских авиационных бомбах. При этом наведение, допустим, телевизионной бомбы на конечном участке осуществляет не пилот, а непосредственно авианаводчик. То есть авианаводчик видит то, что видит бомба, и может довести эту цель до конца, до цели. Наводчик может сидеть в блиндаже. Самолет подошел на сброс на 6000 до 20-30 километров до цели, сбросил бомбу. А дальше наводка осуществляется инерциальной системой по выбранным координатам, а окончательную наводку осуществляет авианаводчик. Все эти разработки, в том числе и головка самонаведения лазерная, выполнена совместно с производством, научно-производственным комплексом «Прогресс» город Нежин, который выпускает и остальные наши изделия. Если боеприпас без установленных крыльев, то есть возможны различные варианты, то сброс осуществляется как обычный боеприпас. Если мы устанавливаем дополнительные крылатые поверхности, дальность сброса определяется высотой сброса. При 6000 это примерно 20-25 километров. Без крыльев это обычный стандартный режим. При этом не требуется переучивание пилотов, то есть он осуществляет прицельно, как его учили еще в училище. Є різні системи. Ми бачимо, що є різні системи наведення, різні виконання боєголовок. І що цікаво, Міністерство оборони повинно було тільки замовити варіанти. От їм потрібно оте, оте і оте. І сталася якась дивна колізія. Міністерство оборони України захотіло купити ці керовані авіабомби. Ну хто ж проти? Але ціну Міністерство оборони визначило нижче собівартості для компанії. Тобто 10 штук таких ракет, таких бомб компанія зробити могла. А потім РЕС відключив би світло, бо не було грошей заплатити за світло, податкова арештувала би всі рахунки, бо не були б заплачені податки, ну а люди би через деякий час розійшлись по домам, тому що не було б грошей на зарплату. Дивно це все. В 2018 році оці керовані авіабомби української фірми «Адрон» були серед кращих в світі, шановні, серед кращих в світі. Ну, але не склалося. А от війна 2020 року між Азербайджаном і Вірменією за Нагірний Карабах показали важливість і ефективність такої зброї. Безумовно, при умові зачистки ворожої системи протиповітряної оборони і переобладнання літаків, відповідно, для використання таких бомб. Фактично, Азербайджан перетворив свої Су-25 із штурмовиків на легкі бомбардувальники. Він провів модернізацію в Ізраїлі, і Су-25 використовувались скерованими авіаційними бомбами ізраїльського виробництва масовано і концентровано на самих важливих ділянках війни. 15 вони мали перевладнаних літаків, за 44 дні вони зробили більш ніж 600 вильотів. Це фактично по одному виліту кожен день війни. Дуже суттєве навантаження було на них. Бо ефективно працювали.
І використовували вони, перш за все, бомби 250 і 500 кілограм проти сильно захищених, заглиблених і укріплених систем оборони ворога. Треба сказати, що Азербайджан втратив один літак і загинув один пілот. І це повчальна історія, ми її маємо знати. Справа в тому, що Азербайджан мав багато байрактарів, байрактар ТБ-2, утюжили небо, вони знищили практично все, всю протиповітряну оборону в Вірменії, в Нагорному Карабасі. І тоді вже почали літати Су-25 і розстрілювати наземні цілі, практично безкарно. Армія Вірменії не могла включити навіть на короткий термін свої зенітно-ракетні комплекси на випромінювання, бо зразу стало, було б видно, де вони їх би знищили. Тому вони придумали метод засідок. Зенітно-ракетний комплекс стояв включений, але без високого випромінювання, десь поблизу лінії фронту. А навідники, а люди дивились біноклями в руках, шукали, чи не прилетить азербайджанський Су-25. І от коли вони його побачили, коли вони бачили цей Су-25, вони чекали моменту найбільшого наближення літака. Літак скидав бомбу, авіаційну бомбу. І в цей момент пілот повертав назад. Він повертався спиною до зенітно-ракетного комплексу. І пілот вже не міг бачити пуску. А пуск зенітно-ракетного комплексу добре видно, як ракета стартує. Пілот бачить це. І от коли азербайджанський пілот повернувся спиною, в цей момент був зроблений, що вони? Вони включили високе випромінювання на радіолокаторі. 10, 20, 30 секунд захоплення, пуск ракети. І вони таким чином збили один літак. Україна проаналізувала хід війни. Наші Збройні Сили зробили відповідні висновки. І в 2021 році Збройні Сили України відправили два екземпляри наших Су-25 в Ізраїль на модернізацію за зразком Азербайджану. Тільки от де ці літаки, я не знаю. Чи зробили модернізацію і чи віддав їх нам Ізраїль після початку війни, це невідомо. Ну, власне кажучи, такі речі стороннім особам знати і не потрібно. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми вже на порозі 130 тисяч підписників. Прошу підтримати нас в приваті на банку. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.